корінна кременчужанка і надзвичайно люблю своє місто. Воно таке затишне, зелене. Я почуваюся тут господаркою. От я йду і воно моє. Воно зелене, яскраве, квітуче. Я дуже люблю наше місто. Всім кременчужанам я зичу пережити ці важкі часи з коронавірусом, щоб нас оминуло це лихо, і ми не були в червоній зоні. Я дякую нашій владі, що робить все для того, щоб все ж таки у нас не було поширення цієї хвороби. Тому тільки здоров'я всім бажаю. Щоб усі ми були здорові, весь город наш, щоб поменше коронавірусу у нас було, щоб нам добробут нас покращувався. Спасіба за дороги, за асфальти в дворах і на вулицях, за ліхтарі. Щастя, здоров'я і благополуччя. Здоров'я, щастя і бути, ну, немножко внимательними, внимательніше друг другу, да. Щоб все було хорошо. Пусть вот, благоустройством займається, так, як здесь, в парку хоча б, як в сквері Бабаєва. Так, дуже хороший, красивий город. Міра і спокійствия. Это самое главное сейчас. Желаем нашему Кременчугу быть таким же цветущим, зеленым и всего самого доброго и хорошего всем жителям Кременчуга.